Повернемося до статистики, з якою ми почали власне програму, що всі ще місяці найбільша кількість людей помирають. Тобто причина свята? Я, наприклад, вважаю, одна із причин – це свята. По-друге, переїдаємо. Тобто, одним з чинників складності для організму, такого удару, скажімо, не тільки алкоголю, а й переїдання. Обов'язково. От давайте про переїдання більше поговоримо. Ну, розумієте, якщо норма шлунок має, ну от 400 грам може поміститися в шлунку, ну це норма. А ми 2 кілограми закинемо. А якщо ти дивишся, що тут, ну от зараз буде Різдво, так. 12 блюд пісних, ну це ще легко. 12 пісних страв, це ще легко переносити. А після Різдва, тут Святої Вечері, потім на другий день уже Різдво йде, і там вже підуть м'ясо, різні, жирні, масовані, і то в себе треба якось... Слухайте, підшлунково не витримує. Це в 17 раз навантаження на підшлунково. Бо якщо є такі, що зараз от піст, хтось постує, менше їсть. Ясно, що йде очистка організму. Організму хорошо, він собі очищається. Що як в духовному плані, так і на рівні тіла. І це нормально. Але не можна зразу, як ти оце вечеря буде, зразу взяти і ввалити, і все перепробувати. Не можна. Це просто ти б'єш по собі. Ти розумієш, як ти отою цеглою по той печінки, як гахнуло. А вона каже, слухай, та як я буду це все переробляти? Та я не встигну. А коли ти ще заб'єш цей шлунок, а шлунок каже, та слухай, та стільки то не можна. Розумієте? Є просте правило. І потім панкреатит всі п'ють. Та не то слово. Розумієте? Просто можна визначити. Якщо ти ложечку взяв, смакуєш, ну, смак є, і ти відчуваєш, і від цього ти смак отримуєш задоволення. О, ти можеш ще його з'їсти. Ще одну ложечку, ще смакується. А потім якась там п'ята-шоста ложечка, уже смак пропадає. Угу. Ти вже на автопілоті це робиш. Ну, знаєш, ти вже думаєш, що треба цю всю тарілку, бо зараз нова буде. Так. А там вже третє блюдо, а там четверте. А там ще мама розсердиться, що вона ж приготувала. О! Дві ночі стояла, готувала. Оце саме Ігоря. Ви розумієте, як оце все давить? І оце психологія, вона так давить. Оці звички, ці традиції. І просто ми беремо і себе знищуємо. Не можна стільки в себе за один раз. Не можна. Ми просто себе укорочуємо своє життя. І ваше задоволення, потім виходить, що 2 тижні, місяць, ти вже ніякий. Угу. А ще в тому холодильнику, то, що ти все наварив, то треба його теж це все з'їсти. А воно зіпсується, воно ж гроші. А щоб воно не зіпсувалося, то треба потихеньку, а воно то все просто руйнується. Я чесно вважаю, розумієте, 12 мільйонів мають гіпертонію, високий тиск. Розумієте? Мало того, що у нас стрес. Угу. От зараз війна. Так. Іде стрес. Коли стрес, то кортизол, гормон є такий стресу, який виділяється. А коли гормон кортизол є, тебе вже і сну нема. І вже не так спиш. А як його прибрати? А його то треба прибрати. Ну, дехто бере, то заїдає. От тут розказували, як вони гарно вміють заїдати, але я хочу сказати, якщо ви заїдаєте будь-який стрес, це вже називається емоційна залежність. Ти вже маєш залежність. І цю залежність треба позбувати. Ні від чого не треба мати залежність. Але ми то її маємо, тому що це саме легке. Нам-то з маминою цицькою, що нам, що любов і їжа, і воно рядом. І воно хоч не хоч, ми заїдали. От або любові ти хочеш, або задоволення. І саме просто це задоволення отримає – це поїсти. Смачно поїсти. А ти кажеш, та ні, стільки всього не можна. Бо є така їжа, яка дуже шкідлива. Є їжа, яка… Оце зараз сучасна їжа. А вона то дуже шкідлива. Хоч вона й має смак, хоч вона гарно виглядає, хоч і термін є, але вона то б'є по печінці, по підшлункові, по шлунку, ну б'є просто по органам, по травній системі, і не тільки по травній, по нервовій системі. А коли ти в стресі, от я просто хочу зараз, щоб люди зрозуміли, що коли людина в стресі, то травна система не працює. А що ж робиться? А спазмується. Шлунок спазмується. Дванадцятиперстна кишка спазмується, жовч не виділяється. Розумієте? А ти пихаєш в себе. А ти І воно все в травоході стоїть. Ні, воно туди йде. Але воно далі не розщепляється. А воно не розщепляється і туди воно не засвоюється. А коли воно не засвоюється, поживні речовинки. А от залишається, вона починає потихненько гнити і бродити. Появляються гази, роздувається живіт, а його кудись то треба, і дискомфорт виникає. Не думаю, що воно не вистачає? Дай, ти кажеш, що в мене ферменти не вистачає. А ну давай щось таке, щоб штучні ці ферменти.